У Києві автомобіль патрульної поліції збив пішохода. У вівторок увечері, 24 жовтня, в Голосіївському районі Києва автомобіль патрульної поліції збив пішохода, повідомляє Еспресо ТВ. Де перебував пішохід під час наїзду, а також який сигнал світлофора був при наїзді, з'ясує слідство, йдеться в повідомленні. Повідомляється, що в результаті зіткнення чоловік отримав важкі травми. Потерпілого госпіталізували. Відзначимо, що в випадках ДТП з поліцейськими слідство веде прокуратура. Нагадаємо, 26 серпня в Одесі автомобіль патрульної поліції збив пішохода. ДТП сталося в Суворовському районі міста. За матеріалами сайту news.gr.com.